Полудень в Україні. Час оглянути головні події першої половини дня. Ви дивитеся «Інтер» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Знову втрати на сході країни. Один боєць загинув, двох поранено. На лінії розмежування зафіксовано 18 ворожих обстрілів. Окупанти вели вогонь на всіх напрямках, били із заборонених великокаліберних мінометів. Українські військовики були змушені вести щільний та прицільний вогонь у відповідь. Сьогодні ворог атакував двічі у районі Мар'їнки та Новозванівки. У хід йшли гранатомети та стрілецька зброя. Практично всю ніч тривало вогневе протистояння у районах Авдіївки та на шахті Бутівка, що на Донецькому напрямку. Російсько-окупаційні угруповання використовували міномети калібру 82 мм, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Спека останніх днів, на думку наших військових, стала причиною зниження активності бойовиків. Утім, хоча провокації поменшало, українські бійці постійно напоготові, адже вогонь російські найманці можуть відкрити будь-якої миті. Репортажі з зони бойових дій далі. Це так звана траса життя, дорога, якою з тимчасово окупованих районів Донеччини їдуть за пенсіями чи харчами. Траси охороняють українські піхотинці. Буває, обстріл починається, коли їдуть машини, то КПВВ їхнє не закривається, і машини їдуть, і обстріл йде. А це то прикриваються, по суті, машинами, бо напряму, наприклад, туди не можна відповідати, бо можемо попасти в машину. Ну, гражданське. Якби тут в цьому не винні. До противника тут рукою подати. Ці позиції бойовики прострілюють відразу з кількох боків. Як там позиція, то есть вони б'ють перекрестным огнем, получается, оттуда и вдоль посадки и так дальше. Как себя ведут? Много провокаций с их стороны. То есть, особенно ближе к вечеру. Деякі ділянки доводиться перебігати, інакше ризикуємо потрапити під ворожий обстріл. Да, правильно, там надо скоренько. А почему? Потому что, я думаю, вы сами заметили, почему. Там простреливаются? Конечно. А из чего? Сейчас, тем более, снайпера работают. Сергій показує, як живе українська піхота, що готують, де їдять та які реліквії бережуть всією ротою. Ікону от нам передали волонтери з Єрусалима. От це всі рисунки дитячі з любов'ю передали воїнам і чекають нас вдома з перемогою. Даніл Снісар, Руслан Смещук, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні стартував позачерговий призов. Кампанія триватиме до кінця місяця. Планують відібрати близько тисячі бійців для служби у Нацгвардії. Новоспечених гвардійців не відправлятимуть на схід. Вони забезпечуватимуть громадський порядок у мирних регіонах, зазначили у Генеральному штабі. Масштабну пожежу напередодні спалахнула на території Олешківського лісового господарства на Херсонщині, майже повністю загасили. Відкритого вогню зараз немає, залишаються лише кілька осередків, де досі тліє лісова підстилка. А ще вчора там горіли 40 гектарів. Зі стихією боролися понад сотні рятувальників, залучили спеціальну техніку, літаки та вертоліт. Зухвале пограбування у Запорізькій області. Уночі невідомі увірвалися до будинку фермера, зв'язали його та дружину і змусили віддати сейф, у якому було півмільйона доларів. Ці гроші – виручка за 20 років роботи, кажуть потерпілі. Поліція намагається затримати грабіжників по гарячих слідах. Вибух в Ізмаїлі на Одещині. Під авто одного з керівників міської поліції підклали бомбу. Сам посадовець не постраждав, але поранені його дружина з донькою. Які версії замаху з'ясовували наші кореспонденти? Вибух прогримів на вулиці Нахімова у дворі багатоповерхівки, де живе сім'я Андрія Прокурора. Це заступник начальника міського відділу поліції. Бомбу підклали під його автомобіль. Сам поліцейський у момент вибуху разом з однорічним сином був у салоні. Та обидва не постраждали. А ось дружина і п'ятирічна дочка, які саме підходили до машини, мають наслідки. У дитини садна, у жінки осколкове поранення. В результаті осмотру рани і проведення хірургічного вмішательства було удалено 3 осколки. Состояние пацієнтки удовлетворительне. Дівчинку лікарі оглянули та відпустили додому, а от мати зараз в лікарні. Це Катерина Пуйческу, співачка, відома своєю участю у талант-шоу. Кому міг насолити, її чоловік поліцейський і гадки не має. Я взагалі не знаю, такого не було ніколи, ніколи не було.
никаких звонков, ничего, даже близко. Я вообще не знаю, просто... Фахівці встановили, що під автівкою вибухнув саморобний пристрій, виготовлений на основі гранати F1. У поліції розглядають різні версії події. Андрієві прокурору та його сім'ї дали додаткову охорону. Создана усилена слідчо оперативна група, яка займається непосередньо тільки цим справом. Ми будемо признательні всім жителям міста Ізмаїл за будь-яку предоставлену інформацію. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями – замах на життя співробітника правоохоронних органів і незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою. Злочинцям загрожує до 15 років тюрми. Анна Демиденко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал «Інтер». У Дніпрі податківці ліквідували центр мінімізації митних платежів з оборотом понад 103 мільйони гривень. Для своєї роботи зловмисники зареєстрували на підставну особу компанію, яка імпортувала будматеріали з Туреччини. При цьому для митного оформлення подавали документи, де вартість товарів занижувалася. А на Буковині ділки збиралися переправляти до Молдови нелегальний алкоголь. В місті Новодністровську прикордонники виявили спиртопровід. Ним хотіли перекачати 16 тонн спирту. Пластиковий шланг завдовжки 300 метрів протягли просто по землі, і ніхто навіть не намагався його сховати. У столиці невідомі осліплюють собак. Незрячих псів, кинутих на призволяще, вже вкотре знаходять за однією тією ж адресою. За кілька тижнів рятувальники отримали вже 3 такі повідомлення. Останній випадок особливо жорстокий. Собаці очі просто вирізали. Продовжить Анастасія Старовойт. Зараз про нього дбають та допомагають знову довіряти людям. А ще кілька тижнів тому покинутий сліпий пес блукав по одному з районів столиці. На скамеечке ми тут сиділи з подружкою, вибіжала собака. Іра звуть теж подружку, вона говорить, що, мабуть, вона сліпа. Я говорю, да ну а як? Вона говорить, ну смотри, вона тикається, підбіжала к стовбіку раз і не бачить нічого. Тоді рятувальники буквально витягли собаку з-під коліс автівки і відвезли до притулку. Там розповідають, пес був дуже наляканий і боявся саме людей. І це не дивно, адже його сліпота – невроджена вада. Врач говорит, что это, скорее всего, травма. То есть собаку либо били, вот, либо это сбитая машиной. Ну, так как у него, в общем-то, других травм нет, ничего абсолютно, а только глаза, то есть предположение, что это все-таки не машина, а что это дело рук именно человека. Вот, что видно, кто-то над ним издевался, и вот таким вот образом он ослеп. Кілька тижнів по тому другий виклик рятувальників за тією ж столичною адресою. Сліпого собаку знайшли в каналізаційному колодязі. На щастя, його врятував місцевий двірник та забрав до себе. І ось невдовзі черговий виклик – вже інший сліпий пес у сміттєвій ямі за тією ж адресою. Цього пса додому забрав рятувальник. Коли ми поїхали туди, бачили, що собаки виколоті очі, тобто вони відсутні чомусь. В клініці сказали, що очі могли бути видалені хірургічним шляхом. Проте невідомо, видалили очі зараз чи колись давно, чи може собака вже кілька там, тижнів живе з такими очима і втекла в когось, хто її утримував. Тобто звідки вона взялась, невідомо. На місце події викликали поліцію, яка зафіксувала факт жорстокого поводження із твариною. Було виявлено собака в каналізації, в якої були відсутні очні яблука. Дані відомості внесені до єдиного обліку заяв та повідомлень Шевченківського управління поліції. На даний момент триває перевірка, збираються матеріали. Та якщо будуть підстави, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування та розпочати кримінальне провадження. Зоозахисники, рятувальники та жителі району, де знаходять сліпих собак, сподіваються, що винного таки спіймають і покарають. Адже нещодавно підписаний закон України про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами вже набув чинності. Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал «Інтер». І далі до інших тем. Франція профінансує встановлення сонячних електростанцій у Чорнобильській зоні. Про це повідомив віце-прем'єр Володимир Кістіон після перемовин з тимчасовим повіреним Франції в Україні Крістофом Ле Рігульором. Кістіон зауважив, що загальне бачення проєкту буде вже до кінця року. Працюватимуть над ним спільно українські та французькі фахівці, а вже до жовтня в «Укренерго» розроблять і схему для підключення солярних систем у зоні відчуження. У компанії зазначають, реалізація цього проєкту дозволить утричі збільшити загальний об'єм сонячної генерації в Україні.
У більшості областей України нарешті прийшла довгоочікувана прохолода. Утім, ненадовго. Уже від завтра температура повітря почне знову підніматися. Надзвичайники попереджають, що у південних та східних областях країни температура сягне 38 градусів. Утримається високий рівень пожежної небезпеки. Ну, на півдні Європи справжнє пекло. В Італії та в Іспанії термометри показують близько 40 градусів. Подекуди навіть 50. Усе через антициклон із Сахари, який вже назвали Люцифером. Через нього в Європі загинули вже 10 людей. Утім, спекотно не всюди. Британці, наприклад, вже дістають теплі речі. Африканський циклон Люцифер буквально спопиляє Європу. На півдні Іспанії, де спека справа звична, температура повітря вже побила 10-літній рекорд. Влада в Мадриді наполегливо рекомендує людям не виходити на вулицю вдень. Це просто жахіття. Хоч для нас спека й норма, але ж не така. Це просто нестерпно. На роботі нас рятують кондиціонери. Постійно доводиться охолоджувати воду. Найвищу температуру в Європі – 50 градусів у затінку – зафіксували в Неаполі. Через аномальну спеку, щоб врятувати свій врожай, місцеві винороби кинулися швидко збирати виноград. В околицях Рима спалахнули лісові пожежі. У самому ж місті туристи окуповують фонтани. Ми п'ємо воду, дуже багато води, ніякого алкоголю, лише вода. Увесь час доводиться носити капелюх і окуляри. Ось так і боремося. У руках Люцифера виявилася переважна частина континенту. У 10 країнах Європи вже оголосили найвищий – червоний рівень небезпеки. Албанія звернулася до Європи по допомогу в боротьбі з лісовими пожежами. У Боснії спека вже знищила половину врожаю. А ось британці вже збираються діставати шарфи і шапки. Середня температура тут не вище 15 градусів. На найближчі дні синоптики прогнозують буревії та грози. На Шотландію насуваються навіть заморозки. Учені вважають, що причина таких аномалій – забруднене повітря та викиди парникових газів. Якщо ситуація не зміниться, такі катаклізми ставатимуться дедалі частіше. Анна Демиденко, Олексій Пшемицький, Валентин Біліч, новини телеканал Інтер. 130 біженців врятувала грецька берегова охорона в Егейському морі. Людей на гумових човнах знайшли поблизу островів Інусес та Хіос. Із початку року у пошуках притулку у Європі Середземне море перетнули понад 100 тисяч мігрантів. Минулого місяця Європейська комісія виділила Греції 200 мільйонів євро на їхнє утримання. 200 днів президентства з антирекордом. За останніми соцопитуваннями політику Дональда Трампа підтримує рекордно низька кількість американців – лише 38%. Натомість не схвалюють дії глави держави 58% опитаних. Зазначається також, що три чверті американців не довіряють більшості сказаного в Білому домі. З часу проведення відповідних досліджень лише один новообраний президент до Трампа мав рейтинг схвалення нижче 50%. Це Білл Клінтон. 1993 року його підтримували 44% громадян Сполучених Штатів Америки. День Барака Обами щороку відзначатимуть в американському штаті Іллінойс. Відповідне рішення підписав губернатор Брюс Равнер. Саме з цього штату із посади сенатора 1996 року почалося сходження Барака Обами на політичний олімп. Дату вибрали символічну – 4 серпня. Цього дня 44-й американський президент народився. Утім, вихідним день Обами не буде. У Сполучених Штатах уперше за останні два роки ідентифікували жертву теракту 11 вересня 2001 року. Ім'я чоловіка на прохання родини не називають. Для упізнання застосували нову технологію ДНК-експертизи. За 16 років, які минули після нападу терористів на вежі близнюків Нью-Йорку, досі неупізнаними лишаються близько 40% загиблих, 1112 людей. Через сильний вплив на тіла хімічних речовин під час вибуху та руйнування хмарочосів експертизи не дають результатів. Це був наймасштабніший теракт в історії людства. Загинули тоді 2977 осіб.
У Венесуелі хакери атакували сайти державних установ. Постраждали електронні ресурси парламенту, Верховного суду та Національної виборчої ради. Хакери кажуть, що їм вдалося отримати доступ і до офіційного сайту президента Ніколаса Мадуро, поліції та інших державних структур. Однак цю інформацію владні джерела поки не підтверджують. Мережеві нападники стверджують, що атаку вчинили в рамках операції проти диктатури президента Мадуро і закликають підтримати закон. Колотників, які 6 серпня напали на військову базу в Валенсії. Офіційний Каракас, нагадаю, класифікував напад як теракт. Не вистачає рук для роботи? Візьміть додаткові. Такі розробили в Японії. Керувати ними можна за допомогою ніг. Щоправда, це не так уже й легко, тож винахіди ще удосконалюватимуть, на що здатні зайві руки, розкаже Віталія Кушмирук. Спеціально для людей, які хочуть встигати вдвічі більше, вчені з Токійського університету розробили ще одну пару рук. Щоправда, насолоджуватися додатковими можливостями можна буде лише сидячи. Новими руками потрібно керувати за допомогою ніг. Самі електронні кінцівки вішують на плечі, як ранець, а от датчики керування ними кріплять до колін та стіп. У нас є набір датчиків, прикріплених до кожної стопи, і він визначає положення, орієнтує у просторі та слідкує за рухами пальців. Тому, коли користувач перемістить ногу, рука синхронно повторить те ж саме. За допомогою роботу рук можна також тримати та переміщувати різні предмети. Для цього потрібно лише ворухнути пальцями ніг. Цікаво, що електронна долоня оснащена спеціальними сенсорами, які налагоджують тактильний зв'язок із об'єктом. Тому людина стопою відчуває на дотик його властивості. Людині завжди потрібні додаткові руки, тому їх можна використовувати як у домашньому господарстві, так і на більш професійному рівні. Наприклад, налагоджувати певні деталі, поки робітник зайнятий іншою справою. Ті, хто вже спробували на собі новітній винахід, спантеличені. Кажуть, новим можливостям раді, але керувати електронними кінцівками нелегко. Ти відчуваєш, ніби ці руки оживають, але водночас можеш їх контролювати. Це, звичайно, дуже цікаво, але важко координувати рухи ніг і рук. Виходить не дуже точно. Завдяки своїй функціональності після короткочасних тренувань система дозволить виконувати безліч справ одночасно. Та вчені кажуть, розробляли її не лише для цього. Можливо, через деякий час електронні руки зможуть допомогти тим, хто втратив власні кінцівки. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. На Мексику насувається тропічний шторм Франклін. Зараз він вирує в Карибському морі на відстані 250 кілометрів від узбережжя. Швидкість вітру сягає 100 кілометрів за годину. За прогнозами синоптиків, рухатиметься негода на північний захід. Уже через кілька годин вона може дістатися півострова Юкатан. У штаті Кінтана-Роо, який ураган може зачепити першим, уже закрили школи та дитячі садочки. Туристів просять покинути пляжі і слухати вказівки рятувальників. В Австралії четверо людей постраждали унаслідок зіткнення рибальського човна з китом. Тварина штовхнула шхуну знизу і збила всіх, хто перебував на борту, з ніг. Один чоловік знепритомнів, у трьох переломи. До берега човен супроводжував вертоліт рятувальників, а в порту на постраждалих чекали медики. Самі чоловіки кажуть, така пригода для них навіть приємна. Тепер вони матимуть цікаву історію про свої мандрівки в океані та шрами на згадку та як доказ. Американський робот-месник підкорив соцмережі. Машина, яка програла в забігу людині, помстилася, збивши переможця з ніг. Організував перегони представник Бейлорського університету у Сполучених Штатах Шон Падді. Він же й змагався з роботом. Падді випередив механізм і першим добіг до фінішу. Натомість машина наздогнала його і збила з ніг. Звісно, випадковість, але виглядало то все як свідома помста. І лише за добу відео з підступним механізмом зібрало десятки тисяч лайків. Сходив до вбиральні, допоміг країні. У Кенії вигадали спосіб забезпечити людей дешевим твердим паливом і зберегти довкілля водночас. Паливо там виготовляють, ясна річ, із фекалій. Наскільки такий метод ефективний, дивіться далі. Це брудна робота, але хтось має її робити. Так щодня, кажуть собі працівники фабрики з виробництва паливних брикетів у Накуру. Щоб у жителів найближчих поселень було дешеве та якісне паливо, їм щодня доводиться мати справу із сотнями літрів людських екскрементів. Такий спосіб забезпечити міську бідноту доступним паливом вигадала місцева санітарна компанія.
Ми видаляємо всі шкідливі речовини, гази. Коли неприємний запах у відходів зникає, це означає, що тепер вони придатні для подальшої обробки та виготовлення палива. Сама технологія доволі проста. Відходи висушують, сухий залишок термічно обробляють за температури понад 300 градусів. Це дозволяє знищити всі шкідливі мікроби, віруси та позбутись неприємного запаху. До отриманої речовини додають тирсу та кормову патоку і формують кульки. Коштує таке біопаливо по 50 центів за кілограм. Виробники місцевих фастфудів вже встигли оцінити новинку. Вона дозволяє їм заробляти більше. Ці кульки не мають запаху, на них зручно готувати. Горить таке паливо дуже добре. До того ж, його і вистачає надовго, оскільки страви готуються досить швидко. Виробники екопалива прагнуть не лише допомогти місцевим жителям, а й поліпшити санітарні умови в провінції, зменшивши рівень забруднення довкілля. Компанія вже планує розширятися. Попит на її продукцію зростає. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Атракціон небаченої щедрості від канадських поліцейських у Торонто. Правоохоронці подарували хлопцеві одяг, який той поцупив із торговельного центру. 18-річний юнак украв святкову сорочку, краватку та пару шкарпеток. Але попався на гарячому, та поліцейські, які приїхали на виклик, злодія не затримали. Ба більше, вони купили йому цей одяг, коли дізналися, що сім'я хлопчини у фінансовій скруті, а вбрання йому потрібне для важливої співбесіди. Рідкісне астрономічне явище спостерігали минулої ночі жителі Землі. Це кривавий місяць. Його можна було побачити неозброєним оком із Європи, Австралії, Африки та Азії. Тінь від Землі перекрила частину місяця. Освітлена його ділянка зафарбувалася у червоне. Затемнення тривало приблизно 2 години. І загалом у серпні цього року чекають іще на 2 природні феномени. Метеорний потік Персеїди – це щороку, та на повне сонячне затемнення. І далі ми знову повертаємося до прохання про допомогу для нашої колеги, журналістки Інни Жмут. Ми вже розповідали про неї та її онкологічне захворювання. Сьогодні вона святкує день народження, але змушена відзначати його на лікарняному ліжку, адже перебуває на лікуванні у Німеччині. Вона вже пройшла перший блок хіміотерапії, тепер відновлює сили та готується до наступних. Усього має пройти 6 блоків, і кожен коштує по 7,5 тисяч євро. В родини Інни немає таких грошей, тому друзі підготували для неї відеопривітання та перерахували кошти на її картку. Інночко, я хочу, щоб ти кожну секунду відчувала нашу підтримку, і вона надавала тобі сил. З днем народження. Коли ти повернешся, і в моїх руках буде наверняка гораздо більше шариків. Ми будемо дуже раді тебе бачити. Приїжджай скоріше. Оздоравливай побыстрее, пожалуйста, і возвращайся к нам. Ми дуже-дуже тебе любимо. Якщо ви можете допомогти Інні одужати, необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. І нагадаємо, що їх також можна знайти будь-якої миті на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». І це наразі всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося вже завтра. Ну, а остаточні підсумки дня побачите о 20-й годині у випуску «Подробності». На все добре.